Уважно дивіться під ноги та тримайтесь за гілки, тому що поручнів тут немає. А жителі Божанова долають цю небезпечну ділянку десятки разів на день. Страшно? Тримаючись за гілки, хитаючись на сходинках та борючись зі страхом падіння, бажанці долають перешкоди, аби дістатись місця призначення. Найважче літнім людям та дітям, проте вибору у них немає. Немає поручнів, поламані сходинки та зарослі кущів. І якщо вдень з горем навпіл подолати шлях можна, вночі містяни навіть не намагаються. Тут немає освітлення, хоча паркова зона весною та влітку збирає охочих відпочити у Божаново. Взимку, говорять, через ожеледицю та сніг травмуватись на мосту простіше простого. Мост в аварійному стані. Здесь ходять дітки, здесь ходять взрослі, пожилі люди. Вони не можуть пройти, так як... Нет ступенек, нет перил. У нас уже крик о помощи, так как у нас скоро школа. Это дети. Куда нам пройтись? Ну, это невозможно. Там пройти нормальному взрослому человеку, а ребенку то тем более. На проблему обурених жителів ніхто досі не відгукнувся. Хоча вони неодноразово зверталися до Покровської райради, надсилали листи депутатам та комунальникам. Результату – нуль. У нас горосполком розглядає цілий місяць це заявлення. На протязі цього місяця ми додатково давали заявлення по поводу нашого свята, то, що немає свята в парку, взагалі в парковій зоні. То, що тут, опять же, діти, у мене сестра 9 років, вона... Сама ходить по этим ступенькам, как бы с утра еще я, идя на работу, могу ее как бы провести, но забрать со школы, если я в шахте на смене, мать с ребенком, которая вон маленькая с коляской 1,5 года, это просто невозможно сделать. Щоб отримати обґрунтовану відповідь, прямуємо до виконкому Покровської районної ради. Про аварійний об'єкт чули, але запевняють, такі мости не стоять на балансі району. Тобто хтось побудував його для власної зручності, і виконком не зобов'язаний підтримувати благоустрій. Проте, незважаючи на це, обіцяють, з понеділка проблема перейде на стадію вирішення. На сьогоднішній день звернення знаходиться мешканців цього поселку Божанова, знаходиться на розгляді нашого господарського відділу. Я думаю, з понеділка буде сформована робоча група, комісія, вийдемо, обстежимо і буде прийнято якесь рішення. Чи вирішиться проблема з небезпечністю мосту та як швидко, залишається лише чекати. Проте жителі все одно занепокоєні, адже скоро новий навчальний рік та дітям знову доведеться долати аварійний шлях. Тетяна Корник, Микита Бондаренко, Перший міський.